Епідемія грипу та інших вірусних захворювань наразі не загрожує Івано-Франківську. Як стверджує головний лікар міста Тарас Масляк, різкого зростання таких недуг медики не прогнозують. Навпаки, спостерігається деяке зменшення простудних діагнозів. До речі, торік у цей час ситуація була дещо гіршою. З огляду на погіршення погодних умов медики передбачають, рівень захворювань на ГРВІ та грип вже через тиждень може суттєво підвищитися. Відтак лікарі рекомендують івано-франківцям приймати імунозміцнюючі препарати, вітаміни та вживати побільше фруктів, зокрема цитрусових. У 2011 році з 1.01 по сьогоднішній місяць, по 10-й місяць було захворювань десь 44 тисячі. У нас зараз є по місту 35 тисяч. Це за рік. Без сумніву, профілактика традиційна, є народна, є медична, є різні імуностимулятори, є чесник, цибулька і кусочок сала, про те, що ми не один раз говорили.